Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головні теми випуску. На честь загиблого у зоні антитерористичної операції Олександра Кравченка у спеціальній загальноосвітній школі номер 3 сьогодні відкрили меморіальну дошку. Співробітники управління Служби безпеки України звертаються до миколаївців з проханням бути уважнішими та повідомляти про будь-яких підозрілих осіб. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні о 10:00 у Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 3 відбулося відкриття меморіальної дошки на честь учасника антитерористичної операції Олександра Кравченка. Право відкрити дошку надали дружині та сину загиблого. Слава Україні! Олександр Кравченко, 22 роки, працював пожежником. Після виходу на пенсію 4 роки працював у Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 3 водієм. 4 вересня 2014 року був мобілізований. З 2014 по 2015 рік був командиром 30-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Взимку 2015 року чоловік загинув. 9 лютого, 10 годині ранку, ми останній раз з ним розмовляли. Що він говорив? Я тебе люблю, як син, все буде добре, мамуль, не переживай, ми вистоїмо. Я тобі зателефоную ввечері. Вийшли на зв'язок його побратими 15 лютого, які сказали, був бій. Ми знаємо, що його повезли до Артемівська, знаємо, що підірвалися, але ми не знаємо, живі вони чи не живі. І почалися страшні муки, ходьба, шукання. І здавши ДНК, ми отримали відповідь про те, що він загинув. Загинув і вже похований, як невідомий. Потім ми його переховали в Миколаєві і все. Сьогодні на відкриття дошки прийшла подруга Олександра Кравченка. Він рано став дідусем, я рано стала бабусею. Він над цим завжди жартував і казав, ми з тобою такі молоді, Танюшко, і вже дідусь і бабуся. Про це зараз боляче просто згадувати і розуміти, що його вже немає. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку із надзвичайною подією на військових складах поблизу міста Ічня на Чернігівщині для забезпечення терористичних заходів на території нашого регіону Управління Служби безпеки України у Миколаївській області працює у посиленому режимі. Через події у Ічні співробітники Служби безпеки України в Миколаївській області закликають миколаївців ділитися ймовірною інформацією про прибуття чи перебування у регіоні підозрілих осіб, про факти чи наміри здійснення сепаратистської, терористичної, диверсійної або розвідувально-підривної діяльності проти України, про випадки виявлення поблизу військових баз та арсеналів озброєння невідомих людей, які виявлятимуть інтерес до режиму охорони цих та інших об'єктів, уразливих у терористичному відношенні, говорить речник Служби безпеки України в Миколаївській області Андрій Середич. Також працює телефони довіри та гаряча лінія для тих, хто має інформацію стосовно здійснення будь-ким протиправних дій. Номери та електронна скринька є на офіційній сторінці управління СБУ у Фейсбуці. Служба безпеки України вживає вичерпних заходів для того, аби напередодні та під час вихідних і святкових днів в регіоні залишалися мир та громадська злагода. Разом з тим, звертаюся до кожного миколаївця чи мешканця області. Пам'ятайте, будь ласка, що лише ваша пильність та ваша небайдужість є запорукою того, що в регіоні пануватиме спокій. Нагадаємо, впродовж 2017-2018 років на військових складах у містах Балаклія, Харківська область, Калинівка, Вінницька область та Ічня, Чернігівщина сталися надзвичайні події, що призвели до вибухів боєприпасів та спричинили збитки обороноздатності держави.
Виставка картин та відкриття меморіальної дошки на батьківщині миколаївського художника Андрія Антонюка в Первомайщині відбулись заходи з нагоди 75-ї річниці від дня його народження, Якуб Митець відзначив 13 жовтня. У Первомайському краєзнавчому музеї відкрилася виставка картин Андрія Антонюка «Свіча роду». 16 робіт презентують вперше. Тривалий час вони зберігалися у родинному архіві художника на Богопіллі. Ці виставки унікальні в тому, що тут представлені його роботи, які досі ніде не виставлялися, ніде не показувалися. Ці роботи можна було побачити тільки там, де вони зберігалися, у батька, у мене, у сестри. Чотири роботи Андрія Антонюка були знайдені нещодавно. Дані роботи, які тут представлені, ці роботи були знайдені в бабкиній хаті. Вони зберігалися в такому неохайному виді. Це вже ці роботи мій батько Семен Данилович Антонюк, він їх вже відновив, поробив для них рамки. І отак їх представили в такому виді, які вони були знайдені, тут нічого не мінялося. На відкриття виставки прийшли рідні, друзі, колеги художника. Інга Хоржевська, член правління благодійного фонду Андрія Антонюка, товаришувала з художником. Пригадує історію життя митця. Коли він був малим, у них в їх будинку залишився на ночівлю монах, який йшов кудись по своїх там справах. Бабуся і матуся Андрія були дуже віруючими людьми, і вони щодня були у церкві, і люди з церкви попросили, щоб священнослужителі попросили, щоб залишився на ніч монах. Цей монах після вечері придивився до того, що робить малий Андрій. Андрій сидів і олівцем писав саме цього монаха, малював. Андрій показав цю роботу, і монах сказав бабусі, що побачиш, твій малий буде художником. 79-річний Григорій Усатюк навчався в одній школі з Андрієм Антонюком. Присвятив йому та його старшому брату Івану вірш. На горбах повиставляли чати, видулим кубився сирий дим, каша починала закипати. Сайдачний, зовсім молодий, починає люльку набивати, зве Іванка розпитати, що Андрійко прагне змалювати і спати. Бо накрапає дощ. Його письмо було особливим, і закордоння відразу дуже уподобало цей стиль Андрія Даниловича. Якщо ви придивитеся до полотна, то побачите, що фарба наноситься на полотно ніби такими, як росою, як крапельками такими. Це його особливий стиль. Загальноосвітня школа номер 17 імені Миколи Вінграновського. Тут навчався Андрій Антонюк. Андрій Данилович – це наш випускник, це наш земляк, почесний громадянин міста Первомайська. Звичайно, що і для школярів, і для всіх містян ця подія має велике значення. Тому що ті патріотичні почуття, які висловив Андрій Антонюк в своїх картинах, ті думки, які він неодноразово представляв перед учнями школи, вони дійсно мають великий виховний вплив. Біля входу до школи відкрили меморіальну дошку пам'яті художника. Відчуваю почуття подяки і почуття, напевно, все-таки відповідальності за якісь моменти продовження справи батька. І почуття подяки усім. І цьому місцю, і цій землі, і цим людям, які взагалі-то тут з ним жили, допомагали, спілкувалися з ним. Прекрасні почуття відчуваю. Ось шкода батька з нами немає. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. Тоді і побачимось.